Як правильно обрати квет для свого бізнесу? Дивись в цьому відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я детально і покроково розказую, як правильно обрати квет для свого бізнесу та для чого взагалі це потрібно. Кожен бізнес перед реєстрацією зобов'язаний обрати один або декілька кведів у реєстраційній картці. Ці кведи позначають види діяльності, яким буде займатися підприємство. В першу чергу кведи обов'язкові для податкової. Наприклад, якщо ти обираєш спрощену систему оподаткування, то ти маєш право займатися лише тільки тими видами діяльності, які чітко обрані тобою як кведи. В іншому випадку спрощена система оподаткування не застосовується, та дохід від інших видів діяльності, ніж обрані тобою, буде оподаткований по збільшеній ставці податку. Якщо ж ти перебуваєш на загальній системі оподаткування, то ти можеш здійснювати будь-яку діяльність незалежно від кведу. Проте, все одно, його потрібно правильно обрати, наприклад, якщо тобі потрібно отримати ліцензію, або ти займаєшся якоюсь специфічною діяльністю. Отже, для того, щоб обрати квет, потрібно скористатися державним класифікатором кведів. Посилання на державний класифікатор кведів я залишу в описі під цим відео. Наприклад, спочатку ти вибираєш конкретну індустрію, там будівництво, освітня діяльність або професійна якась діяльність. Наприклад, візьмемо будівництво категорію. Вже категорія будівництво поділена на секції. В нашому випадку секціями в будівництві є будівництво будівель, будівництво споруд і інші будівельні роботи. Після цього перейдемо в підкатегорію, де ми вже бачимо спеціальні види робіт. Наприклад, оберемо роботи із завершенням будівництва. У роботах із завершенням будівництва є чіткий перелік робіт, які можуть стосуватися завершення будівництва. Перейшовши на кожен з конкретних кведів, ти вже можеш побачити, що стосується цього кведу, а що не стосується. Наприклад, як ти бачиш, в штукатурні роботи входить зовнішні та внутрішні штукатурні роботи в будівлях та інших будівельних об'єктах, у тому числі штукатурне ліплення. Таким чином, перейшовши від великого, від індустрії будівництва до меншої і меншої секції, ми обрали конкретний квет для штукатурних робіт. Аналогічно ти можеш зробити з будь-якою іншою індустрією. Звичайно, можна і пройти самим простим та банальним способом. Наприклад, для більшості компаній кведи вже давно обрані, і про це вже давно всі написали в Гуглі. Тому ти можеш просто зайти в Гугл, ввести потрібний пошуковий запит, наприклад, квет для програміста, і все. Зазвичай ти знайдеш потрібну тобі інформацію. Проте, якщо ти хочеш вникнути більш детальніше та ознайомитися з усіма можливими кведами, то, звичайно, можна використовувати перший спосіб, про який я розказав. Якщо у тебе залишилось запитання щодо вибору кведу для твого бізнесу, ти можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. Якщо в тебе ще є якісь додаткові запитання, то пиши в коментарі, я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось відео, постав йому лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер ти можеш переглянути інші відео, які є на моєму каналі.